кури були, качки, гуси, все було тут, індюки. Житель села Шевченкове Володимир Білий розповідає, що отримав ваучер на 12 тисяч гривень від Всесвітньої продовольчої організації ООН ФАО для ремонту господарських тваринницьких будівель, що постраждали від бойових дій. Володимир говорить про наслідки російського обстрілу у жовтні 2022 року. Ну, перший приход був отут, во дворі. Розбило один сарай, розбило другий сарай. Другий приход прийшов під хату. Зрізало грушу, мені одірвало руку. Я став інвалідом за счет війни. Каже, хату вже відремонтували за допомогою міжнародних благодійних організацій. Тепер господар сподівається відновити сараї та знову почати вирощувати дрібну живність. Володимир Білий – один з 454 жителів Шевченківської сільської громади, які цими днями отримують таку допомогу, розповів заступник сільського голови Дмитро Абрамов. Найбільше пошкодження – це вибиті вікна і пробитий або знищений дах. Це найбільш часті пошкодження, які є. Ну, також посічені стіни, але це не так. Ну, воно у всіх, але це не такі критичні пошкодження, там прямо щоб у всіх були дірки скрізні. Програму від Всесвітньої продовольчої організації на Миколаївщині реалізує благодійний фонд «Ласка», говорить партнерка фонду Ганна Кашуба. Списки людей, які можуть розраховувати на допомогу, готують місцеві органи влади. 12 тисяч гривень можна витратити на купівлю будівельних матеріалів. У найбільш постраждалих домогосподарствах, родини яких відносяться до вразливих категорій і не можуть самостійно виконати ці роботи по благоустрою. Наразі, розповів Дмитро Абрамов, допомогу від ФАО надають жителям 8 сіл громади, які найбільше постраждали від обстрілів. Якщо програма триватиме, грошові ваучери зможуть отримати також в інших селах. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.